Всім привіт, з вами Харитін Старський, і сьогодні я знаходжуся на міжнародній виставці «Зброя та безпека». Це такий міжнародний захід, на який сьогодні приїхали більше як 300 українських та міжнародних компаній, які представляють інноваційні зразки техніки та озброєння, яка допомагає нам ефективніше мочити російські алкогольні війська на Донбасі. На безпілотнику «Байрактар» встановлено двигун внутрішнього згорання, який дозволяє йому триматися в повітрі 24 години. Бойовий розрахунок цього безпілотника складає троє чоловік. Він здатен нести більше як 80 кг озброєння. Це ракети повітря-земля виробництва «Rocket Sun». Взагалі мене, от як шаленого поціновувача всяких авіасимуляторів, страшенно приваблює аеродинаміка цього безпілотника. Він такий трошки нагадує чимось або акулу, або морського ската. І, до речі, якщо ти коли-небудь мріяв про свій власний літачок на радіокеруванні, іди служити, твоя мрія може здійснитись. Ось такі шоломи для мене дуже близькі, дуже рідні, тому що саме в такому шоломі компанії MaskPol я вперше поїхав на війну. Ось такими от цівками для АК у нас користуються, починаючи з 2014 року. Вони виготовлені з алюмінію, виготовляє їх компанія Krug. Компанія «Крук» сьогодні також поставила таку повнорозмірну цівку для АК-74. Оця от штука важить навіть менше, ніж пластикова цівка для АК-74. Good job, bro! Характерною особливістю ножів Blade Brothers є те, що вони розробляли ці от чудові ножі, виходячи з потреб реального ножового бою. Цей ніж називається «Помста». Він зроблений спеціально для задоволення потреб наших розвідників. Такий от ніж був у нашого командира взводу розвідки, і він пройшов успішну ротацію на Світлодарській дузі в 17-му році. Ну, в принципі, експлуатувався досить жорстко, і в якийсь момент там обламався кінчик. Ми його відправили у Харків хлопцям з Blade Brothers, і вони безкоштовно його поремонтували. А зараз ми подивимося, як нацгвардійці стріляють з лука. О, найс, гуд. Ви нічого не бачили. Отже, Туреччина – це не єдина країна, яка виготовляє ударні дрони. Ось цей от український аналог має два РПГ-22, які чіпляються знизу. Він летить на 7 кілометрів, вражає ціль, потім ці РПГ скидаються, і він повертається спокійно на базу. Виготовленням цих дронів у нас займається українська компанія A-Drones. І окрім ударних дронів, такі, які я вам ще не показав, вони займаються розвідувальними дронами. І оця от бомбезна штука – це безпілотний камікадзе. Коротше, ця штучка, яка зараз висить над моєю головою, здатна вражати цілі на відстані 50 кілометрів. Тобто вона чіпляється до бомбардувальника, бомбардувальник заводить її в глуб ворожої території, де вона відчіпляється і поражає ціль на відстані 50 км. Ну і ось цей от симпатичний дрон застосовується в радіусі 150 кілометрів. Заряду вистачає на 3 години безперебійного польоту. І орієнтовна ціна такого дрону складає 15 тисяч доларів, що в рази менше, ніж закордонні аналоги.
Оце за моєю спиною зараз знаходиться Aerobus H-225 Super Puma французького виробництва. Це дальномагістральний гелікоптер, який здатен доставити на відстань до майже 1000 кілометрів ціле відділення запакованих зарізяк. І я думаю, що коли такі пташки з'являться в моїй бригаді, то доведеться дати комусь взятку, щоб стати пілотом. Крісло дуже зручне. Це таке стандартне сидіння, як в будь-якому економ-класі аеробуса. Можна пристібнути паски безпеки. І навіть якщо в мене не вийде стати пілотом оцієї всієї кухні, то принаймні можна попросити зробити мене стюардом. Я думаю, що в мене вийде. Пам'ятайте, діти, терористична діяльність небезпечна для вашого здоров'я. А отут у нас стенд із новими українськими сухпайками. Тут можна не тільки подивитися, як це все виглядає, але й спробувати. В меню до українського харчового набору входить 4 перші страви, більше 20 других страв, і плюс зараз з'явилися нові раціони, кількість цих страв збільшується. І окрім цього, в підсилених наборах іде так само спеціальний хімічний розігрівач, що, наприклад, в американському MRE є такий карбітний розігрівач, який можна плюнуть, коротше, і розігріти хавку. А тут вони закуповують спеціальні китайські розігрівачі, які закриті в пакеті, тобто вони не дають жодного сліду, вони, скажімо так, більш безпечні, і їжу можна спокійно розігрівати в приміщенні. Що я маю вам сказати? Ми тут знаходимося вже майже 6 годин поспіль, і реально ми побачили тільки 10-ту частину всього, що тут представлено. Вражень маса. Сюди реально треба заїжджати на кілька днів. Бутерброди з собою можна не брати, тому що тут можна спокійно поїсти на стенді наших сухпайків. Дуже багато техніки, дуже багато різних типів озброєння. І я сподіваюся, що це все допоможе нам в нашій благородній і святій справі звільнення українських земель від рашні. Тримайтеся і підписуйтеся на мій канал. Слава Україні!